22 червня у Миколаєві вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні. З нагоди Дня скорботи та вшанування жертв війни до меморіалу загону Костянтина Ольшанського поклали квіти представники місцевої влади та громадських організацій. Протягом дня підходили і інші жителі міста. Невеличкими заходами, тому що масові заходи вважаємо сьогодні недоцільними. До повномасштабної війни в різні роки були різні заходи, але були більше людей, запрошувалися вхід дітей, і представники влади. Очень обідно, що ті, хто положив свою життя в той війні, що зараз все це відбувається заново. Я пам'ятаю, як в кінці війни при освобождении Николая, мне уже 5 лет было, летали самолеты и сбрасывали листовки, что освобождаем Николая, как мы радовались. З рідних загинув мій дядько Науменко Дмитро Семенович. Загинув 20 квітня 45-го року, прямо під Берліном. Довго не приходила похоронка. Десь з місяць. Вже і відсвяткували перемогу, і бабусі ще листи його отримувала. А дядько мій, Петро Семенович, він, йому було 16 років, коли почалася війна. Він був не призовного віку, залишився тут, на Миколаївщині. Він пішов у партизани. І десь у 42-му році мою бабусю і ще деяких мешканців села за доносом односельчан, що в них воювали сини або чоловіки, їх всіх німці забрали і відвели в балку на розстріл. Бабусю спас теж німець, але німець-колоніст. Бабуся, вона не дуже любила про це розповідати, але ми розпитували.